Тому я все зроблю від себе залежне, щоб парламент на цьому тижні ухвалив рішення про сучасний європейський закон про вибори, і щоб цей закон був одним з найкращих, який може сьогодні бути прийнятий в рамках українського парламенту. І ще одна норма, яка в ньому забезпечена, достатньо європейська, я сьогодні пропонував це на Погоджувальній раді, це те, щоб захистити права жінок, щоб більше жінок стало в місцевих радах. Я думаю, що це було б дуже гарним сигналом для суспільства, оскільки завжди жінки були і є відповідальними, вони можуть приймати дуже якісні рішення, і їхню присутність в парламенті чи їхню присутність в місцевих радах потрібно збільшувати. І тому норма про 30% представництва однієї статі в кандидатах до місцевих рад, я думаю, достатньо європейська. Ви знаєте, я не знаю, як іти в Європу без жінок. Це перша позиція, а друга позиція. Я ще не бачив чоловіків, щоб вони були такі, знаєте, максимально відповідальні, максимально працювали самовіддачею без жінок. Тобто жінки завжди будуть доповнювати і підтримувати в тонусі всіх чоловіків, від яких залежить прийняття важливих державних рішень.